Сохранить информацию. Совещание у Абилейна. Це програма «Екзальтація».
Сьогодні слухаємо американський транс, а саме музику від проекту Бодхісаттва 13-20.
Цей мікс було записано в Україні під час виступу проєкту Бодхісаттва 1320 на українському фестивалі Sky Gravity минулого року. Все писався наживо, але автор попросив надіслати його, щоб він міг зробити мінімальний мастерінг. Я зробив це після закінчення фестивалю минулого літа і лише буквально на минулому тижні Бодхісаттва 1320 нарешті прислав мені радісний імейл, що він зміг знайти час, аби попрацювати над міксом, довести його та презентувати нам. Use the word insane. We prefer the term mentally hilarious.
brain. Okay? We neutralized it. You know what that means? Complete particle reversal. And we have the tools, we have the talent.
інформації про сам проєкт Бодхісаттва 1320 для тих, хто чує його вперше. Почав він займатися музикою дуже з ранніх років, коли почав грати на піаніно. А трансом він зацікавився у 96-му році, це був Гуа Транс. Він грав як діджей, а потім з 2000-го року почав виступати як проєкт, давати свої живі виступи. На даний момент проєкт видав 3 альбоми, багато треків увійшло у різні компіляції. Ще одна цікава інформація про те, що він був задіяний у створенні книги для Різона 3.0, яка була видана у 2005 році, де Крістофер давав свої поради, як краще працювати в цій програмі для створення треків.
одному з сайтів написано, що музика від проєкту Бодхісатва 1320 – це психоделічний транс для ветеранів-подорожів через час та простір. А сам Крістофер каже, що він є Dark Twisted Psychedelic Goa Trance продюсером. Hey, take it easy. Computer's your friend. It wasn't meant to interface with the machine. Well, you're just beginning. Relax. It's no use. It's inhuman.
Взагалі-то цей сет тривав 2 години на фестивалі, але я зміг включити в програму, звісно, лише його половину. Але якщо він вам сподобався, напишіть мені на e-mail radio@psyshine.org.ua, я дам вам повну версію цього виступу.
гарна новина для вас, яка полягає в тому, що нарешті після зими українські трансові діджеї почали просипатися, ворушитися і почали писати мені з пропозицією включити в програму свої мікси, що дуже радує. Тому найближчим часом ми будемо слухати дуже цікаві роботи від наших діджеїв у різних стилях, як Гоа, транс, полон, прогресів та інші напрями. І у зв'язку з цим хочу також, щоб почали ворушитися і чилаутні діджеї, які в силу своєї специфіки просипаються трохи пізніше. Тому що я буду радий, якщо в програмі «Екзальтація» будуть лунати також і ваші даунтемпо, чилаутні та ембієнтні мікси. Тому пишіть мені на адресу radio@psyshine.org.ua, також контактуйте через розділ «Контакт» на сайті PsyShine.
Що ми сьогодні слухали мікс від американського проєкту Бодхісатва 1320. Це запис живого виступу, який він відіграв минулого року у Криму, в Україні, на фестивалі Skygravity 2009. Сподіваюся, що всі ті, хто були присутні під час його виступу на фестивалі і почули сьогоднішню програму, відчули позитивний флешбек. Це була програма «Екзальтація», а сьогодні, до речі, останній день весни. Я вас поздоровляю з початком літа, яке розпочнеться завтра. Нас чекають багато вечірок, опенерів, цікавих подорожей. І почуємося рівно за тиждень в ефірі радіостанції Kiss FM, а також онлайн-радіостанції Psychic Radio Station, psyradio.com.ua та радіоестетика kreemusic.info. What's going on here? Is this some kind of magic? The darkest.